Я вітаю вас у ранковій програмі, яка розпочинає ваш робочий день. І дуже сподіваюся, що наша сьогоднішня програма подарує вам позитивний настрій, адже на вас сьогодні чекають і пісні, і музичні кліпи. А також у нас сьогодні у гостях будуть яскраві діти, які розкажуть про свій талановитий колектив, який називається Little Play. Вони подорожують всім світом і дарують позитивний настрій не тільки українцям, а й людям, які проживають за кордоном. Також у нас у гостях сьогодні буде продюсер, співак, музикант та композитор Максим Любачевський, який розкаже про свої подорожі і також про нові досягнення на теренах нашої Одещини. Ми чекаємо також на гостю Ірину Співак, вона є майстринею хендмейд, і сьогодні вона буде вам розказувати, як правильно робити квіти з глини для того, щоб вони виходили майже як справжні квіти. І до того ж, ми сьогодні хочемо ще приєднатися до привітань, які лунають від родини, і привітати з днем народження Тетяну Коваленко. Передати чи, можливо, нагадати, що ви найкраща мама, дружина, донька та подруга. І усі ваші родичі бажають вам миру, добробуту, щастя, здоров'я, кохання та натхнення. І насамперед ми приєднуємося до цих побажань. Я нагадую, що ми можемо передавати ось такі привітання для ваших рідних та близьких. Долучуємося до побажань для Тетяни Коваленко. Ми бажаємо ще вам гарних моментів, які ви зможете розповідати своїм рідним та близьким, коли будете збиратися за родинним столом. І я дуже сподіваюся, що сьогодні за вашим столом теж будуть лунати цікаві історії, які трапилися у вашому житті. І ми приєднуємося до побажань і даруємо вам кліп, який заказала для вас ваша донька. Yeah.
Алло. Люба мама, дружина та подруга, щоб ви сьогодні не лякалися, ми хочемо сказати, що в наступній нашій рубриці якраз бере участь ваша донька. Тож вона зараз і покаже майстер-клас для всіх телеглядачів та для вас, і підбадьорить вас, подарує фізичний настрій та тонус. Тож дивимося. Зараз в ефірі стартує спортивна рубрика нашої програми, і ми продовжуємо говорити про рухенку для вагітних. Поряд зі мною знаходиться фітнес-тренер Катерина Друзяк, і ми розпочинаємо. Доброго ранку. Доброго. Сьогодні ми розпочнемо знизу. Знизу одразу лягаємо, отак от. Не встигли прокинутися, так одразу лягаємо. Я не проти. Так нам просто не треба особо нічого робити, ми ще в кроваті робимо упражнення. Ой, як чудово. Да, мы тянемся носочками в одну сторону, руками в другую, вытягиваемся. Хорошо, пытаемся тянуться, опускаем руки вниз, по диагонали одну ножку вытягиваем, вторую. Угу. Пытаемся тянуться, опускаем, не поднимая ноги, тянемся пяткой вперед. А рукой еще? Тоже по диагоналям, да. Мы делаем такую потягушку, как в детстве, да, нас родители заставляли. Отлично, делаем глубокий вдох, на выдохе опускаем руки вдоль корпуса. Хорошо. Делаем несколько движений тазом. Вдох, выдох. Работаем с поясницей. А если она болит, что делать? Ну вот как раз не надо работать, чтобы она не болела. Она болит из-за того, что на нее происходит натяжение, да? Она сильно в тонусе постоянно, эта мышца. Ее надо растягивать. Соответственно, округлять и наоборот, напрягать. Стоп. Отлично. Сгибаем ноги. Ставим их на ширине своих плечей, даже шире. Не забывайте, что у нас третий триместр. Нам не должны мешать наши ноги. Мы делаем глубокий вдох. На выдохе сгибаем одну ногу. Опускаем. Второй. Выберите лучше, чтобы это была не кровать, а более твердая поверхность. Не спешите и сильно ногу не возвращайте. То есть к себе груди не надо прижимать. Вы оторвали, опустили. Угу. Делаем глубокий вдох. На выдохе приподнимаем таз, копчиком тянемся вперед. Угу. Это у нас плечевой мост. Медленно раскручиваемся позвонок за позвонком. Кладем аккуратно свой таз. Делаем таких 10 повторений. Вдох, выдох. И снова раскручиваемся позвонок за позвонком. Представьте, что вы рисуете ковш, полукруг, полумесяц. Возвращаемся назад и снова таз вперед. Макушкой назад. Снова раскручиваемся медленно позвонок за позвонком. Напоминаю, если вы почувствовали какое-то недомогание, прекращайте занятия. Еще повторение. Еще два. Один. Как высоко поднимать? До прямой линии желательно, но уже с тем моментом, что вы будете весить чуть больше, это будет сложнее. Хотя бы до тонуса ягодичной мышцы, потому что это упражнение работает не только с позвоночником, да, с мышцами спины, но и с мышцами ног. Сжимая ягодицу, опускаем. Отлично, хорошо. Делаем глубокий вдох, разгибаем ноги. Угу. Упражнение для таза. Делать его очень аккуратно. И для чего оно необходимо? Почему надо работать с тазом? Эластичность теряется, он раскрывается. Вам необходимо с ним работать, чтобы вы не получили никаких травм во время родов. Да? Что нам надо делать? Нам нужно согнуть колено, притянуть к себе, отвести через сторону. Небольшой амплитудой. Один. Одну. Одной ногой 5 повторений, второй ногой 5 повторений. Два. Это же упражнение можно делать стоя, если вы чувствуете дискомфорт. Оперевшись на какой-то стул, сделав угол, если вам некомфортно. Угу.
Меняем ногу, 5 на одну ногу, 5 на другую. Меняйте движение, делайте коленом от себя, коленом к себе. Тут вот так, так? Наоборот, да. Не делайте слишком высоко, не забирайте, если вы чувствуете дискомфорт. Ваше тело вам подскажет, нужно вам это упражнение или нет. Хорошо. Следующее упражнение. Отрываем одну ножку в воздух и рисуем круги. 5 кругов в одну сторону. Мне здається, чи працюють м'язи живота? Работают мышцы стабилизатора обязательно, конечно. А це не нашкодить дитині? Нет, это не тот тонус, который может быть. Опускаем вниз. Мышцы живота должны быть чуть-чуть у вас. Вы должны с ними работать. Вам же они нужны, они вам будут помогать. Вторая нога. И здесь рассчитано упражнение больше на работу вашей ноги, чем не на ваш центр. Еще работа с поясницей. У меня есть тут, бачите, я могу руку на дві поставить. Ее надо подкрутить, конечно. Найти положение такое, которое вас не будет беспокоить. Если оно вас беспокоит, займите положение сидя. Опритесь на локти. Угу. Вот так. Угу. Вращение может быть не такое большое. Ногу не так высоко. Всего лишь маленькая амплитуда. Но вы работаете с этими мышцами. То есть вы выбираете комфорт. Да, вы же не балерина. Хорошо, отлично. Стоп. То же самое упражнение. Мы с вами лежим, медленно пытаемся поднять таз наверх. Один. Да, опускаемся. Выдох. Два. Угу. Ложку. Три. И работа со спиной, конечно. Четыре. Пять. Шесть. 10 раз достаточно. Даже 5 раз достаточно. Начинайте с 3 повторений. Потом добавляйте немного количества повторений. И добейтесь там 5, 6, 7. Но если вы увеличиваете повторение в одном упражнении, уменьшайте в другом. Не более получаса. 20 минут, 25 минут этого достаточно. Плюс обязательно делайте дыхательные упражнения. Дыхательные упражнения вы должны научиться дышать и диафрагмой, и ребрами. Дыхание должно быть, как называется, дыхание по собачьи, да? Быстро и медленно. Быстро и медленно. Не забывайте о том, что вы начинаете дыхать, занимая положение лежа. Приложимся. Угу. Мы сейчас с вами будем дышать. Набираем воздух в живот. Опускаем. Теперь пытаемся набрать диафрагму выше. Угу. Выдох. Легкие. Только легкие. Угу. Напоминаю, что объем легких уменьшается, поэтому будет сложнее дышать. Именно непосредственно грудной клеткой. Вдох, выдох. Упражнение Кегеля. В этом упражнении, проснувшись и ложившись спать, представляете, что вы входите в холодную воду, или вы задерживаете, отпускаете мочеиспускание. Это уже в этом положении вы уже научились это делать, это тренирует мышцы промежности. Как это делать? Вот так вот? Вы представляете, что вы застегиваете ширинку, помните, высоких брюк, они у вас с высокой талии, и вы чем можно выше подтягиваете ее, застегиваете на пуговицу. Это то же самое. Проще представить, что вы заходите в холодную воду. То есть, лежачи на диване, например. Да, вы можете ходить по магазину, ездить в транспорте, ездить за рулем, заниматься чем угодно, но необходимо тренировать эти мышцы. Они вам нужны, они вам помогут. В будущем и в принципе это способствует тому, что гравитация не будет тянуть ваши органы малого таза вниз. Так, бо ми не раз вже говорили, що от, не дивлячись на те, що зараз ми працюємо над рухонку для вагітних і демонструємо її, так, вона дуже корисна і для звичайних людей, навіть для чоловіків, які у житті ніколи не будуть чекати на дитину. Звісно, їм теж. От їм якраз підказка про холодну воду більше всього підходить. Тобто ці упражнення полезні для тих, у кого проблеми є зі спиною, у кого проблеми з движенням. Болят суставы, с ними необходима работа, те же тазобедренные, коленные суставы, когда вы сдвигаете, разгибаете ноги,
они работают по полной амплитуде. Полная амплитуда нужна любому суставу. Так, і Катрусю, давай нагадаємо нашим телеглядачам, що ми чекаємо на них. Чому? У нас є така ідея. Ми хочемо почати проєкт на місяця 3 продовжительністю. Для того, щоб допомогти звичайним телезрителям, які не можуть пойти в зал, або у них немає можливості зайнятися персонально з тренером, знайти персонально собі окремо дієтолога, привести своє тіло в порядок, в тонус, улучшить фізичні свої качества і, в принципі, улучшить своє настроєння позитивними заняттями. Так, що для цього потрібно зробити? По-перше, зараз ви бачите на своїх телеекранах номер телефону. Ви повинні нам зателефонувати, сказати, скільки вам років, що ви бажаєте взяти участь у рамках нашої спортивної рубрики, власне, у нашій спортивній рубриці, бо ми теж запросимо вас до участі у нашій програмі. Далі, ми шукаємо, скільки людей нам потрібно? 2 чоловіки? 2-4 чоловіка в цілому. Да, должно быть. Желательно, чтобы они были разного возраста. Не стесняйтесь, приходите, не смотрите на себя в зеркало, просто идите. Если у вас есть хоть какое-нибудь желание, идея себя поменять, не стесняйтесь. І зараз мова йде не тільки про схуднення, але якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, у вас є змога отримати безкоштовну консультацію. Крім цього, що ще? Ми думаємо о том, щоб проєкт буде підтримувати людей 3 місяці. На протяженні 3 місяців ви можете ежедневно общаться со своим тренером, рішати вопросы относительно тренировок, относительно своего питания. Ми будемо вас контролювати, підтримувати, мотивувати. І консультувати, звісно, бо без цього ніяк не можна. Тому, друзі, якщо ви бажаєте взяти участь у цьому проєкті і, власне, спробувати себе, як я, що на цьому проєкті, будь ласка, телефонуйте нам, номер телефону ви бачите на своїх телеекранах, чи шукайте нас, якщо ви користувач Фейсбуку, у пошуку введіть ТВ-шоу «Одеса ранок», і там ви знайдете анкету, яку потрібно заповнити та надіслати нам. Дякую за участь, Катрусю, власне, побачимось у наступний раз. Друзі, а ви, якщо бажаєте змінити щось у собі, будь ласка, беріть участь, бо кількість учасників обмежена лише 4 людини. Встигніть це зробити. Зараз я пропоную вам, любі телеглядачі, подивитися наступний випуск відеооблогу відомого одеського веломандрівника Руслана Веріна. Давайте подивимося, що цікавого нам надіслав Руслан. Руслан Аверін буде у Анастасії Робулець, а я хочу сказати, що нам дуже цікаво дізнатися про життя Одеси та Одеської області, і перед новинами хочемо розказати вам невеличкі події, які відбудуться саме з культурної точки зору. Це афіша від нашої програми. І перш за все хочеться сказати, що чи готові ви зануритися в рок, блюз, рок-н-рол, твіст з головою. Все це вдало переплітається і круто звучить у виконанні Lightning Jack and the Slakers. Нас чекають непередбачувані імпровізації, кавери на кращі всіма улюблені пісні і море гарного настрою. Учасники групи Vocal Harmonic Tambourin Neil Nolan USA, гітара Lightning Jack, кіборд або бек-вокал Найко, саксофон Петро, бас Дмитрій, драм-кіт Артем, діджей-сет by Slash. Старт 21 година сьогодні і завтра. Для вас будуть грати вони у шкафу. Вільний вхід, до речі. Слава колективу! Наступного стала зараз справді світовою. 8 чудо світу саме так охрестила ансамбль Сухішвілі міжнародна преса. Грузинський національний балет – це унікальний феномен, який хоча б раз потрібно побачити на власні очі, пише французька газета «Ля Фігаро». У всьому світі не знайти кращого ансамблю народного танцю, вторить французам «The Washington Post». Грузинські артисти балету – сама досконалість, це навіть не танець, це політ, шторм, прям
прямо на сцені. Такі захоплені репліки журналіста австрійської Daily Mirror. Я також хочу сказати, що нещодавно балет у колекції Сахішвілі з'явилися нагороди королеви Великобританії. І вони з'являться 23 березня у нас в Одесі у п'ятницю о 19:00 в Москомедії. Тож, якщо ви хочете побачити дійсно політ фантазії, сили духу та натхнення цих грузинських танцівників, приходьте і побачите все на власні очі. Також хочу сказати, що надзвичайно цікавий концерт відбудеться в Асії Ахад, адже вона їздить по всій Україні з великою концертною програмою, в неї велике турне, в підтримку свого нового альбому «All In». Тур стартує 14 березня і охопить 6 найбільших міст країни – Київ, Львів, Одесу, Дніпро, Харків та Запоріжжя. І сьогодні у філармонії о 19:00 ви зможете її почути. А хочу перейти до цікавої події, яка відбудеться 1 квітня. І всі знають про цей день. Незважаючи на те, що це буде ще й вербна неділя, я хочу сказати, що у цьому році День сміху в Південній Пальмірі обіцяє бути особливо насиченим і веселим. З 10 ранку в міському саду і на Грецькій площі будуть працювати активні зони, фудкорти, ярмарки, а також фотозони. Трохи пізніше, о 12:00, розпочнеться святкова хода. Учасники параду пройдуть від Соборної площі до Дерибасівської, Пушкінської і після цього вони згорнуть до Думської площі, пройдуть по Приморському бульвару і попрямують до Катеринівської. Далі на одеситів і гостей міста очікує концертна програма та нагородження учасників 8-го міжнародного фестивалю клоунів і мімів «Комедіада». Концерт пройде з 13-ї до 15-ї години. Біля пам'ятника Дюку де Рішельє телеведучий Ігор Кондратюк проведе караоке на Майдані. Одесити і гості міста будуть співати з 13-ї до 17-ї години. Запам'ятовуйте, хто хоче показати і проявити свій талант, або просто прийти і послухати гарні пісні з 13-ї до 17-ї 1 квітня. Приблизно в цей же час в міському саду влаштовують косплей-шоу. На вулиці Лен Джеронівський, кут вулиці Пушкінської, виступлять команди учасники шоу «Ліги сміху» кварталу 95, групи «Прем'єр Проджект», діти продюсерського центру «Стартайм», група «Маунтен Бріз» та «Алексєєв». А наостанок Вірка Сердючка порадує гостей свята піснями і жартами. І не дивлячись на те, що всі ми дуже чекаємо цього дня, хочеться сказати, що до 24-го ми вже чекаємо і на плюсову температуру на наших термометрах. Тож будемо сподіватися, що нас синоптики не обдурять, адже і сьогодні нам обіцяли не таку низьку температуру, проте хочу сказати, що дійсно дуже морозно на вулиці, вдягайтеся потепліше. При тому, при всьому, що вчора йшов сніг, на вулицях нема заторів, поки що нема заторів, але хочеться сказати, що дороги чисті і ви можете їхати спокійно. Дуже слизько, тож передбачте і це також, і будьте обережними на вашому шляху. До нас вже наближається весна, і для того, щоб більше підбадьорити вас, я хочу сказати, що сьогодні у програмі буде Ірина Співак. Вона розкаже вам дуже цікаві моменти зі своєї творчості, адже вона з глини робить дуже класні речі, це надзвичайні квіти, які можна навіть, ви знаєте, коли дивитися на них, хочеться і відчути їх аромат, але вони не справжні. Проте така прикраса, я думаю, що сподобається кожному. І вона сьогодні покаже нам майстер-клас, як робити такі прикраси власними руками. Далі ви почуєте дуже цікавий колектив Little Play, вони маленькі, але вже відомі в усьому світі майже. Тож, виступали вони і в Єгипті, а також в європейських країнах. Дуже часто подорожують разом і бачать світ. Для того, щоб розказати вам про це, вони вирішили показати свій новий кліп, який і розкриє їх вподобання до таких цікавих пригод світом та Європою.
А також наостанок у вас на екранах з'явиться цікавий гість, який розкаже вам про свою творчість. Він пише пісні, він є автор, продюсер, композитор, співак і музикант, саксофоніст Максим Любачевський. Саме він розкаже, як подорожувати Німеччиною, як він з'їздив до Австрії і приїхав до нас з дуже цікавими новинами, а також новинками в своїй творчості. А для вас зараз і для сьогоднішньої іменинниці зіграє дуже цікава композиція, яка і називається «Весна». Тож чекаємо цієї гарної погоди і чекаємо на весну. Вона ще спить, але я дуже сподіваюся, що скоро прокинеться. Шануй, та її личка нема.